Дорогі українці, шановні журналісти, Юрій Дерев'янко, Рух нових сил. Сьогодні Верховна Рада під тиском обурених українців і міжнародної спільноти змушена була ухвалити в першому читанні законопроект про антикорупційний суд, який дозволить покарати корупціонерів. Зараз ці справи топ-корупціонерів, як ви знаєте, розвалюються в судах, які сьогодні під контролем президента України. І ми бачимо, що до цього часу немає жодного високопосадовця, який би був покараний за корупцію. Президент Банкова, які вчора на брифінгу рапортували про успішну судову реформу, не можуть назвати жодного такого прізвища. Саме тому питання антикорупційного суду відтягувалося як можна далі і далі. І президент тягнув так само, скільки міг. І тільки сьогодні, коли вже ситуація дійшла до межі, коли Міжнародний валютний фонд почав ставити ультиматуми стосовно отримання чергового траншу для України, сьогодні це голосування відбулося. Цей законопроект є недосконалий, він абсолютно не відповідає вимогам і рекомендаціям Венеціанської комісії. Цей законопроект, власне, є такий, який дає можливість президенту впливати на формування суду, робити його залежним від себе і так само робити його таким, який не буде спроможний працювати ефективно. За останні 4 роки ми були свідками того, як під видом так званої реформи судової президент узурпував ключові її органи – це Вища рада правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію. Ви бачили, як відбувався відбір суддів до Верховного суду України, де більше як 60 суддів, які відповідно до рішення Ради доброчесності не мали би попадати саме на ці високі посади, тому що вони не могли пояснити свої статки, не могли пояснити, звідки в них майно, активи. І тим не менше, через Вищу раду правосуддя, через Вищу кваліфікаційну комісію ці судді були протягнуті, і таким чином ці судді сьогодні вже знаходяться в оновленому Верховному суді. Тому не можна допустити, щоб антикорупційний суд, який має розглядати найважливіші корупційні справи, якими займається НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура, також був обраний за тим самим сценарієм, який був обраний Верховний суд України. Народні депутати, ті, які дійсно хочуть, щоб така інституція була незалежною від президента, повинні докласти до другого читання усіх зусиль, сконсолідуватися навколо спільних поправок для того, щоб внести зміни, які поміняють цей закон і зроблять його дійсно європейським, дійсно таким, де президент не має впливу на формування суддівського корпусу і де суд має всі повністю відповідні юрисдикції, саме тих правопорушень, тих порушень закону, яким займається і САП, і антикорупційна прокуратура, і Національне антикорупційне бюро. Тому ми маємо також дати можливість нашим іноземним партнерам висловлювати своє вето, категоричне вето, а не просто на рівні дорадчого голосу стосовно того, щоб не пропускати людей, які мають сумнівну репутацію, не пропускати людей, які не зможуть бути доброчесними, чи які не зможуть пояснити свою доброчесність. Таким чином, щоб ця інстанція, цей суд, дійсно вперше став незалежним і дійсно став антикорупційним. Рух нових сил буде дуже уважно стежити за тим, щоб президент не протягнув і не обманув не тільки все суспільство, не тільки наших міжнародних партнерів, а в тому числі і народних депутатів, які сьогодні боролися і прагнуть, щоб такий антикорупційний суд з'явився в Україні. Більше як 4,5 місяці люди стоять над Верховною Радою, виходять на марші протесту, виходять на мирні марші для того, щоб антикорупційний суд в Україні запрацював, і ми маємо шанс його спільно разом зробити. Нам потрібно, щоб під пильним і широким, під широкою увагою і журналістів, і міжнародних експертів, і всіх наших спеціалістів дійсно правки до другого читання пройшли і були підтримані саме в тій редакції, яка відповідає рекомендації Венеціанської комісії, яка дасть можливість нам рушитись вперед у цій жахливій боротьбі сьогодні із клептократією і корупцією в Україні. Дякую вам за увагу.